Важливість фінансової спроможності громад в умовах воєнного часу – таке основне питання загальних зборів Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України, які відбулися у Бурштині. В обговореннях взяли участь голови тергромад Прикарпаття, народні депутати України, представники Асоціації міст України. Місце такої зустрічі обрали не випадково, адже більшість громад області зголосилися допомогти Бурштину в підготовці до опалювального сезону. Наразі в цьому населеному пункті тривають роботи з облаштування котелень, розповів голова міста Василь Андрієшин. Ми вже маємо угоди на будівництво котелень 8 та 10 мегаватт. І на ці котельні нам держава виділила 209 мільйонів. На сьогоднішній день поступило нам 105 мільйонів, десь в дорозі ще 104 мільйони. Зараз ці котельні на такому етапі, що підводиться спочатку електропостачання, приступили до газопостачання, підводимо до цих котелень і десь на наступному тижні вже почнеться саме будівництво. 36 громад Прикарпаття, які доєдналися до ініціативи взаємодопомоги в кризових ситуаціях, вже зібрали для Бурштина близько 7 мільйонів гривень. Громади об'єдналися, не питання навіть сумі, хоча деякі громади суттєві суми перерахували. Наша громада 2,5 мільйона гривень, є громади, які 600 тисяч, 500 тисяч. І це для кожної громади насправді ті кошти, які могли бути використані і для своїх потреб. Але ми розуміємо, що сьогодні наша громада Бурштинська є в біді, треба їй допомогти. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, як і інші керівники територіальних громад, обурюються щодо суттєвого зменшення фінансової спроможності громад в умовах воєнного часу. Наші урядовці і інші люди вирішили забрати 4% податку на доходи фізичних осіб, повернути реверсну дотацію. Ми знову мусимо захищати громади, тому що громади – це ті органи, які сьогодні дуже сильно допомагають Збройним силам України. Цю ж позицію підтримує і виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. Три основні позиції, які ми розглядаємо. Перше – це те, щоб 64% ПДФО залишилося на постійній основі. Оскільки кожного разу в залах Верховної Ради перекладається це питання, і це і в прикінцевих положеннях. Важливо це зафіксувати. Другий момент – це те, щоб повернути силове ПДФО в місцеві бюджети. Ми не говоримо про військове. Силове ПДФО – це податок на доходи фізичних осіб з відділів поліції, які є в громадах, з пожежників, і можна перелічувати через кому. І третя важлива складова – це, напевно, безпека. Ми мали розуміння того, як має початися освітній процес в громадах, в школах. І основних показників – це була безпекова складова, укриття. Народні депутати України від Прикарпаття також відстоюють інтереси спроможності громад на законодавчому рівні. Ми подавали відповідні правки щодо залишення на законодавчому рівні 64% цих 4 якраз відсотка по узгодженій домовленості між Верховною Радою, Кабінетом Міністрів і Президентом України, які залишилися в складі доходів місцевого бюджету. На жаль, на той момент голова бюджетного комітету і народні депутати не підтримали вказані пропозиції щодо залишення цих 4% на постійній позиції в складі доходів місцевого бюджету, мотивуючи тим, що на сьогоднішній день невідомо, чи буде зведений збалансований бюджет, тому це питання було перенесено саме на розгляд державного бюджету на 25-й рік, що ближчим часом має відбутися в Верховній Раді. Самодостатні у фінансовому питанні громади – це безпека наших громадян, соціальна підтримка вразливих верств населення, допомога Збройним силам України, констатували в своїх виступах учасники загальних зборів Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України.